для нас начати як поразка. І, звичайно, розсмучені були, розстроєні після гри, не було емоцій, тільки злість на себе. Самі до цього довели і треба це виправляти. Я, звичайно, розумію, як це було важливо забити. Але я так собі прийняв м'яч, не буду оправдуватися, але прийняв м'яч, що тільки в лівий від себе угол треба було бити. І вратар добре почитав цей удар. Ми вже звикли грати через 3-4, через 4 на 5. І готуємося далі. Є сенс продовжувати вірити в нас, в свої сили і продовжувати боротися за чемпіонство.